Рюкзаки, пенали, зошити, олівці та ручки. Загалом все необхідне шкільне приладдя у рамках щорічної благодійної акції отримали майбутні учні Тересвянської загальноосвітньої школи, що на Тячівщині. Ваші діточки вас радували своїми оцінками, здобували знання, тому що одним із важливих пріоритетів для нас, для нашої команди, є те, щоб діти мали хороші умови і можливість здобути в першу чергу освіту. Бо майбутнє все-таки за освіченими людьми. У зв'язку з карантинними обмеженнями керівництвом школи було вирішено цього року дітлахів на вручення не запрошувати, а подарунки передати батькам. Я мама трьох дітей, трьох хлопчиків. Тепер другий хлопчик у мене йде у перший клас, чим ми дуже задоволені. Сподіваємося, що школа буде з 1 вересня вже повноцінно функціонувати. Хотіли подякувати в першу чергу нашому народному депутату Петьовка Василю Васильовичу за допомогу, оскільки це є дуже допомога. Особливо для нас, для всіх мам, тепер це дуже дороге і ми дуже вдячні за таку допомогу. Пані Лариса каже, такий подарунок отримує вже втретє, тож добре знає, наскільки це вагома економія коштів для багатодітних сімей. І додає, аби зібрати одну дитину в школу, потрібно у середньому 1000 гривень. У мене вже це третя дитинка і це вже третій подарунок у нас. Так що знадобиться, я думаю, дитина рада буде, якраз ще й замовляла, щоб була корона. Принцесою так і попалося. А в загальному треба, чесно, ми ще не рахували, але витрати досить на трьох. Особливо цінний такий подарунок у час пандемії, каже пані Оксана. Адже більшість жителів Тересви – заробітчани, які наразі залишилися без роботи та будь-якого доходу. Я теж багатодітна мама, і це для нас теж дуже важливо, бо кошти, знаєте, зараз карантин, важко заробити і так далі. Тут у нас є папка, в якій знаходяться зошити, також є папка для праці, кольорова бумага, і тут у нас є ще пенали з ручками. Взагалі все комплектовано, те, що треба для школи. Цей рюкзак, я думаю, не аби який вклад у родину, тому що, як бачимо, у нас більшість багатодітних діток, три і більше дітки. І якщо враховуючи те, що я бачила, є в рюкзачкові, це необхідне для того, що практично може навіть і перший семестр дітки можуть тим користуватися. Традиційні подарунки у рамках акції до 1 вересня, яка триває у Рахівському і Тячівському районах уже близько 10 років поспіль, дітлахам передали завдяки підтримці народного депутата України Василя Петьовки. Щорічно, вже понад 10 років, як проводиться акція з любов'ю і турботою для дітей. Напередодні нового навчального року всі першокласники Рахівського і Тячівського району отримують перше необхідне ранці і приладдя для початку нового навчального року. Варто додати, повний комплект шкільного приладдя отримують щороку понад 2000 першокласників Тячівщини та Рахівщини. Акція триватиме протягом тижня. Все, що треба. Так майбутні першокласниці Вільховець-Колазівської загальноосвітньої школи радіють подарункам, які вони отримали у рамках щорічної благодійної акції до 1 вересня. Сьогодні 60 майбутніх школярів отримали ранці, а разом із ними зошити, олівці, папки, пенал, ручки, кольоровий папір. Загалом все необхідне для повноцінного навчання. Я готуюсь писати і читати. Не менше радіють таким подарункам і батьки майбутніх школярів. Дуже класні сумочки і дуже вони зручні. Я бачу, що на спинку не буде дитині. Дуже дякуємо. Пані Мар'яна, яка цього року відправляє у перший клас синочка Вадима, каже, аби зібрати дитину у школу, потрібна чимала сума коштів. А подарунок у вигляді ранця, наповненого всім необхідним приладдям для навчання, неабияка економія грошей для батьків. На даний час дуже багато треба грошей, тому що все дороге. Допомога дуже велика. Не кожні батьки можуть дозволити собі таку прекрасну сумку, я рахую на то. Вона коштує багато грошей. Для дітей перше дуже корисне.
Щороку всі майбутні школярі Тячівщини та Рахівщини отримують ранці з усім необхідним приладдям за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Патьовки. Ви ж бачите, який гарний настрій у діток. Вони такі задоволені, щасливі. А саме основне, як батьки говорять, що вони дуже вдячні, що Василь Васильович за них не забуває, допомагає. От мати такого депутата, як вони мені сьогодні сказали, що мати такого депутата, який стільки проносить роботи, бо це не тільки ця акція, це дуже велика допомога, тому що кожна копійочка складається, тобто вдома нема де заробити, щоб їх заробити і вдома мамам допомогти для діток, це чудово. Варто додати, окрім майбутніх першачків Вільховець-Колазівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, ранці отримали також ще 30 діток, які навчатимуться у школах перших-других ступенів.